Добрий день, мене звати Ірина Прокоф'єва, я очолюю програмний відділ Українського інституту і сьогодні я буду рада розповісти вам про те, які можливості Український інститут може запропонувати для різних секторів культури та креативних індустрій. Коротко розповім про Український інститут. Ми були засновані у 2017 році і афілійовані до Міністерства закордонних справ України. Фактично інститут почав свою роботу влітку 2018 року, коли було призначено на посаду генерального директора Українського інституту. Ми займаємося культурною дипломатією, тобто ми допомагаємо світу краще зрозуміти Україну, пізнати Україну, дізнатися про неї більше і робимо це через культуру, через культурні проекти, культурні обміни, культурну взаємодію. Допомагаємо налагодити щільніші, міцніші контакти між Україною, українською культурою і громадянами України та іншими країнами світу. Як ми бачимо свою місію? Ми розуміємо її таким чином, що Український інститут допомагає зміцненню суб'єктності як міжнародної, так і внутрішньої України, і робимо ми це саме засобами культурної дипломатії. Ми маємо декілька напрямів програмної роботи, серед яких мистецькі напрями. Мистецькі програми – це найбільший напрям, який займає максимальну питому вагу у структурі наших проєктів та програм протягом року. Також маємо напрям кроссекторальних проєктів і програм, академічні програми, програми спрямовані на громадянське суспільство, програми з поширення знання і видимості української мови у світі і розвиток культурної дипломатії. Якщо ми подивимось на мистецькі програми, ми бачимо, що тут ми обрали такі напрями роботи, як кіно, музика, література, перформативні мистецтва та візуальне мистецтво. І сьогодні я буду говорити якраз про мистецькі програми переважно, а також про одну академічну програму, можливості з цими напрямами, які ми можемо вам запропонувати і до яких ми вас запрошуємо долучитись. Перша можливість – це перша наша програма в секторі кіно довгострокова, програма «Промоушен». Вона успішно стартувала цього року. Цьогорічний конкурс вже відбувся, мали його весною і на початку літа. І відібрали вже 5 переможців цього року. Наступний конкурс буде відкриватися наприкінці 2020-го і закінчиться на початку 2021 року. Які можливості для вас створює ця програма? Ми запрошуємо продюсерські компанії з України пропонувати своє кіно, українські фільми для того, аби отримати підтримку на промотування цього кіно за кордоном. Ми б хотіли, щоб українські продюсери посилили свої контакти професійні з міжнародними партнерами за кордоном, збільшили кількість проєктів міжнародної співпраці та могли співпрацювати з фаховими промоційними агенціями за кордоном для того, щоб українське кіно можна було побачити в більшій кількості країн світу і щоб воно ставалося більш популярним та отримувала увагу закордонного глядача. В рамках цієї програми кожен з переможців може отримати до 150 тисяч гривень на промоцію свого фільму за кордоном. Знову ж таки, запрошую вас стежити за нашою сторінкою і надсилати свої заявки, якщо ви продюсерська компанія. Наприкінці цього року ця можливість буде відкрита з опцією промоції українського кіно в 2021 році в країнах світу. Наступна програма – це перша довгострокова програма, яку запустив Український інститут ще в 2019 році. І це програма «Екстер» – програма міжнародних мистецьких резиденцій. В цій програмі є можливість взяти участь українським кураторам, українським художникам та дослідникам, а також арт-критикам, які хочуть отримати посилений міжнародний досвід, бажають зануритися в специфіку мистецької сфери окремої країни. Ми робимо цю програму у 11-12 країнах світу щороку. Це переважно європейські країни, а також Сполучені Штати Америки. І в рамках цієї програми митець отримує можливість попрацювати в резиденції протягом від декількох тижнів до місяця-півтора. І ми покриваємо витрати на дорогу, на проживання і, власне, сам participation fee. Також варто зазначити, що ця програма не передбачає, як обов'язкова умова, створення роботи, виставки, продакшену якогось наприкінці резиденції. Навпаки, ми залишаємо певну свободу учасникам резиденції і зосереджуємося на тому, аби митець максимально заглибився в контекст локальної мистецької спільноти і також міг познайомити цю локальну мистецьку спільноту з екосистемою візуального мистецтва України.
України. Таким чином, митці, арт-куратори, куратори і арт-критики стають свого роду амбасадорами України за кордоном. І ми віримо в те, що таке представлення, таке знання про Україну через її фахівців, через її професіоналів допоможе світу краще нас розуміти, краще нас знати і сформує більш позитивне ставлення до України. Наступний конкурс буде відкриватися весною 2021 року. Самі резиденції починаються зазвичай всередині літа і тривають до кінця року. В залежності від того, яка саме це резиденція, в якій саме країні, тривалість цих резиденцій різниця, як і різниця програма і наповнення цих резиденцій. Ті резиденції, з якими ми співпрацювали в 2019 році та в 2020, є на нашому сайті. Ви можете подивитися, яка з цих резиденцій для вас максимально цікава і подаватися саме на неї. Наступна програма також стосується візуального мистецтва. Це теж довгострокова програма Українського інституту Visualize. Її мета – це отримати пропозиції і ідеї по виставкових проєктах з України, які хотіли би бути показати себе світу, показати себе за кордоном. І в цій програмі ми не просто вступаємо в партнерство з організаторами і співфінансуємо виставковий проєкт, ми входимо разом з партнерами в програмування цієї виставки, в розробку посилення, в розвиток її концепції, в промотування і виступаємо повноцінними співорганізаторами, надаючи максимальну підтримку для того, щоб ця виставка відбулася за кордоном. І ця підтримка полягає не тільки і не стільки у фінансовій участі українського інституту, але й в організаційній участі Українського інституту. Цього року ми відкрили перший конкурс в рамках цієї програми. Конкурс триває до 2 серпня, тобто прямо зараз, якщо у вас є ідеї виставкового проєкту, який мав би відбутись за кордоном в 2021 році, ви можете надсилати свої заявки, свої пропозиції. Бюджет, який ми передбачаємо на один проєкт, становить до 1 мільйона гривень, але, звичайно, буде залежати від кожного конкретного випадку того, які проєкти нам подадуться, які масштаби, наскільки масштабні виставки ми оберемо. Наразі ми плануємо обрати щонайменше одну виставку на 2021 рік, але потенційно кількість цих виставок може змінитись в залежності від того, яке фінансування буде виділено для Українського інституту на наступний рік. Це розмір орієнтовний цього фінансування ми будемо знати вже восени, і відповідно вже восени зможемо прокомунікувати учасникам цієї програми, скільки проєктів ми готові підтримати у 2021 році. Наступна програма теж у сфері візуального мистецтва – програма Ukraine Everywhere. Насправді ця програма задумана як кроссекторальна довгострокова програма. З візуального мистецтва ми починаємо саме цього року, тобто це наш перший пілотний проєкт у цьому році. Про що ця програма? Ця програма про те, що Україна насправді всюди, і в тому сенсі, що ми хочемо, щоб вона була доступна, знання про Україну і українську культуру була доступна з будь-якого гаджету, з телефону, з комп'ютера, а також про те, що Україна та українська культура зробила свій внесок у світову культуру, у культури та історію інших країн. Цього року ми б хотіли підтримати проєкт, який оприявнює внесок українського візуального мистецтва у світову культуру. І наразі програма направлена саме на візуальне мистецтво. Наступного року ми розширимо ці можливості для різних секторів. Також буде можливість подавати кроссекторальні проєкти одразу в рамках цієї програми. І якщо ви зайдете на наш сайт на сторінку Ukraine Everywhere, ви можете подивитись детальніше про те, які саме проєкти ми хотіли би бачити в рамках цієї програми, які саме формати нам цікаві, і також які теми можливі для того, щоб ви запропонували їх в рамках свого проєкту. Ми не обмежуємо вас у виборі тем, ви можете їх змінювати, розширювати, але ми виклали декілька прикладів для того, щоб вам було легше зорієнтуватися, або, можливо, це надихне вас до втілення власної ідеї. Конкурс цьогорічний триває до 23 липня, відповідно цього року проекти до кінця календарного року мають відбутись, ті, які ми підтримуємо в рамках програми. Наразі ми сподіваємося брати один проект-переможець цього року, наступного року їхня кількість може бути більшою, і бюджет на проект ми готові виділити до 900 тисяч гривень. Тепер переходимо до музики, до музичного напряму. Насправді ми працюємо з різними стилями, з різними жанрами музики. У нас є програми, спрямовані на джазову музику, на музику академічну. Зараз ми говоримо про програму для мейнстрімної або популярної української музики. Програма передбачає участь українських музикантів, виконавців у закордонних шоукейсах, шоукейс-фестивалях, які збирають представників індустрії з різних країн світу.
І цього року ми мали плани на 4 фестивалі. Це Great Escape в Великобританії, Spring Break у Польщі, Bush в Угорщині та Waves Vienna. На жаль, пандемія внесла свої корективи у наші плани, тому цього року відбудеться тільки шоукейс-фестиваль Waves Vienna, він відбудеться в онлайн-форматі. І якраз вчора закінчився конкурс на участь конкретно у Waves Vienna. Ми наступного року будемо про цю програму продовжувати, можливо, навіть розширимо список шоукейс-фестивалів, в яких українці можуть взяти участь, українські музиканти і українські фахівці музичної індустрії. І теж запрошуємо вас стежити і подаватися на участь у цих фестивалях. Ще одна програма спрямована на підтримку, промоцію українського театру, української драми. І до 16 липня ми маємо конкурс перекладу української драми на німецьку мову. Ми виберемо декілька найцікавіших з нашого погляду, з погляду нашого журі текстів, які буде перекладено німецькою мовою цього року. Наступного року буде видана збірка цих текстів, і ми влаштуємо серію читань української драми в театрах Німеччини. Загалом ця програма довгострокова, до 22-го року, наразі розрахована на Великобританію, Польщу та Німеччину. Ми хочемо, щоб у цих країнах для початку з'явилося більше українських вистав в театрах цих країн, щоб вони війшли в репертуари цих театрів. Надалі ми будемо, сподіваюся, розширювати цю програму і охопимо не тільки 3 зазначені країни, але значно більше. До 16 липня ми радо чекаємо ваші заявки і ваші тексти. І the last but not the least – програма для академічної сфери, програма підтримки українських студій імені Лисяка Рудницького, яка передбачає підтримку закордонних українських студій, наукових осередків, кафедр, університетів, громадських організацій, які працюють в сфері науковій. І ми хотіли би підтримувати гуманітарні проекти, проекти гуманітарного, культурологічного, соціологічного, історичного спрямування, які відбуваються за кордоном і допомагають посилювати знання і розвивати знання про Україну з наукової точки зору за кордоном в наукових профільних експертних спільнотах. Також до 20 липня ще триває конкурс. Ми запрошуємо саме закордонні інституції подаватися, але українські інституції, українські дослідники можуть, звичайно, вступати в партнерство з закордонними інституціями і об'єднуватися для того, щоб закордонний партнер надіслав нам свою заявку і міг реалізувати свій проєкт цього року. Так як цього року через, знову ж таки, пандемію та секвестр бюджету ми були трошки обмежені у часі і пізніше, ніж планувалося, запустили цей конкурс, проекти цього року мають бути короткострокові, мають бути реалізовані до кінця осені 2020 року, але наступного року ми запустимо конкурс раніше, він почнеться, сподіваюся, вже восени 2020-го, і таким чином майже рік, ну як мінімум 9 місяців, буде виділено на реалізацію проєктів у 2021 році. Але вже зараз ми запрошуємо закордонні інституції подаватися на програму. На один проєкт ми можемо витратити до 10 тисяч євро, і загалом таких проєктів ми можемо підтримати орієнтовно 5-7 загалом цього року, але, звичайно, це буде залежати від бюджету кожного окремого проєкту, який подасться та буде відібраний нашою експертною комісією. Якщо у вас є якісь питання, ви завжди можете адресувати їх на нашу електронну скриньку contact@sobaka.ua.org.ua, а також знаходити деталі про наші програми, про наші можливості на сторінці Facebook Українського інституту, а також на нашому сайті. Дякую за увагу.